наразі це абзац. Хто і навіщо взяв людей у заручники в Києві та поблизу Харкова? І стати принцесою за копійки. Як заощадити на випускному? Працюємо. Сьогодні у програмі. Через власні борги він розстріляв трьох невинних людей. Трагедія в Харкові. Її відкриття шокувало Нобелівського лауреата. А завдяки його винаходу світ зможе обійтися без бензину. Як юні українські генії підкорили Америку. Тренди випускного 2015. Де батьки скидались по 45 тисяч гривень та у яких грішках на своїх випускних зізналися народні депутати. На Харківщині просто посеред білого дня озброєний чоловік спочатку вбив двох людей, а згодом взяв у заручники іще декількох. Що вимагав злочинець і яка неочікувана розв'язка цього життєвого трилеру, знає наша шокована Катя Морозова. Абзац на Харківщині. Сьогодні з самого утра заправка уже работает в штатном режиме. Накануне здесь разыгрался настоящий триллер со стрельбой и заложниками. Террористы напали, стреляют и грабуют. Движение по трассе Харьков-Киев просто таки парализовано. Вон там, в нескольких километрах от места ЧП, последний кордон милиции, а за ним невероятные пробки. Трасса государственного значения перекрыта больше 5 часов. Понедельник, 3 часа дня. На заправку врывается вооруженный мужчина. Выстрел. Он стрелял внутри. Ну, я же не знаю, сколько их там было и кто стрелял. Звуки были слышны. Преступник мгновенно захватил 3 заложников и засел с ними в чужом авто. Сам вызвал милицию и выдвинул требования. Различные требования. Виїзд там, за границю, виїзд Горлівку, виїзд ДНР. Ближе, ніж на 500 метрів, журналістів до заправки не підпускають. Силовики все время ждуть прориву. Терорист угрожав подорвати заправку взрывчаткой. Сотрудники, які остались заблокированими внутрі, вибігали через задній вихід полями. Хто куди втікали? Хто міг втекти, то втекли. З захватчиком ведуть переговори. По телефону родные умоляют сдаться. Нічого не помогає. В половині 9 вечора роздаються вистріли. Преступник уничтожен. Ми ждали моменту, спецслужби ждали моменту. Всі заложники живі. Уничтожен – это значит, террориста убил снайпер. Перед тем, как взять заложников, 48-летний харьковчанин Олег Гапоненко расстрелял 3 у собственного загородного дома. Вот он, этот дом, возле которого и из-за которого накануне и разыгралась драма. По решению суда жилье пытались конфисковать за долг – почти 1 000 000 гривен. Судоисполнитель пришел с понятыми и истцом. Да, эти стояли возле машины. Возле машины, да, двое. А этот был в машине. И, короче говоря, он всех троих. Попросил их немножко подождать. Зашел в свое домовладение, взял оружие, вышел сюда, на дорогу, улицы, и расстрелял в упор. Он человек был замкнутый, такой, как говорится, на своей волне, особых соседских отношений ни с кем не поддерживал. Двое погибли на месте, 1 человек в больнице. Стрелявший подался в бега. Ну а дальше история с заложниками. Сотрудники заправки целы и сейчас оправляются от стресса. І це просто нереальний збіг, але того ж дня схожа ситуація сталася і у Києві. Чоловік, який нібито повернувся із зони АТО, взяв у заручники власного сина. Мужчина погрожував автоматом Калашникова та гранатою. Чи вдалося міліції врятувати хлопця і що знайшли в квартирі неадекватного батька, розслідували наші детективи Маша Сябова та Настя Кошман. Абзац у Києві. Киев. Ночь. В одном из столичных домов настоящая драма. Один из жильцов забаррикадировался у себя в квартире с оружием и взял в заложники 10-летнего сына. Идите, посмотрите сюда. Моя коллега Настя Кошман случайно оказалась рядом, и ей удалось снять на телефон эксклюзивные кадры. Расскажет имени мне, Саня. Что можно рассказать? Под домом толпа людей. В квартиры никого не пускают. По слухам, у преступника граната, которую он готовил
готов в любой момент подорвать. У него были какие-то проблемы с здоровьем. А то вся проблема с здоровьем. А то? Пока милиция ведет переговоры, удается узнать, что мужчина вроде как недавно вернулся из АТО. Правда, соседи говорят совершенно другое. Не, он в зоне АТО точно не был. В армии не был. В армии не служил. Семья очень положительная. Родители, что папа профессор был, мама врач. А он такой вот уродился. Ближе к 11 вечера ребенка таки удалось забрать из рук вооруженного отца, а самого мужчину задержали. Тогда дитину уже забрали? А где она зараз? На утро я приезжаю к месту преступления. Возле злополучного дома все спокойно. В квартире 92, где прятался злоумышленник, теперь тихо. Сейчас нам никто не открывает, но на двери хорошо видны следы вскрытия. Явно дверь выламывали. Наконец, милиция проливает свет на всю историю. Коли вирубали перші двері, нас обшук був з квартири, де знаходився наш злочинець, почули крики про те, що біля мене неповнолітній 70 років, гранати, я буду стріляти і зривати гранати. Главний вопрос – зачем? Оказалось, мужчина вже давно засвітився як учасник вооруженной банди, так що не знаю, як насчет АТО, но в розыске он точно состоял. В нього за місцем мешкання знайшли маса набоїв, магазин до автоматичної зброї, автомат РПК. Слава богу, теперь это оружие в надежных руках. И в итоге никто не пострадал. А вот вооруженного до зубов киевлянина взяли под стражу. Судя по всему, надолго. Не пропустіть далі, якими модами готуються вразити Україну цьогорічні випускники. Та які скандальні подробиці про свій випускний розкрили народні депутати. Ну реально ті сорочки треба було викручувати. І моя мама мені з дому тільки приносила, і мене передягали. Будинкові профспілок у Києві як пороблено. Під час революції він горів, померли люди. Потім його хотіли знести, а тепер над приміщенням нібито незаконно звели іще два поверхи. Ну а в самому будинку МВІ «Алкотреш» там збираються вже не революційні активісти, ну а охочі хильнути. Чи гуманно пити пиво на кістках загиблих? На війну з Забігайловкою на пам'ятному місці вийшла наша патріотична Оленка Філонова. Хто ж переміг у цій війні? Дивимося. Не надо передо мной закрывать дверь, хорошо? Вы меня толкаете. А вы мне не даете пройти? Вот так я пробиралась в паб, который еще в марте открылся в сгоревшем доме профсоюзов на Майдане. Помните, как возмущался комендант Майдана Андрей Порубий? Ведь на этом самом месте был штаб самообороны, а в страшном пожаре заживо погибли активисты. Теперь здесь пиво и трансляция футбольных матчей. Нова украинская держава зароджувалась вот тут, в те приміщення в том числе. І мені важко осягнути, що тут продають пиво і чіпси. Я не знаю, як я це зроблю, але тут того не буде. Андрій Владимирович підключив юристів самооборони. Вони відмінили незаконно видане розрішення на аренду. Обратились в міліцію, відкрили производство. Дали заведенню час, щоб виїхати. Пройшов місяць. Собираюсь з перевіркою. А ну-ка я їх зараз наберу. Алло, здравствуйте. У вас можна столик забронювати на 2 июня? Конечно, можно, да? Я в шоке. То есть они собираются работать еще и в июне? А их же обещали закрыть. Пойду-ка я совсем и разберусь. Работаем, пока работаем. То есть милиция к вам не приходила? Пока ничего не знаю. Никто вообще не приходил? Ну, люди приходят, отдыхают. А директор есть? Хозяин заведения? Нету, пока нет. А когда будет? Ждем, когда, откуда я знаю, когда он будет. А кто-то приходил сюда, милиция или кто-то... Ну, каждый день приходит милиция. А, да? Конечно. И что? И почему? Почему? По разным вопросам. Что же это за вопросы такие? Разузнаю у соседа, владельца магазинчика. Он, кстати, открывает здесь благотворительный фонд для пострадавших в АТО. Скажите, а я вот знаю, к ним часто приходит милиция. Вы видели, да? Да, лучше. А по какому поводу? Кого попьют, и пьют. А, кофе приходят попить, значит. Неужели милиция крышует паб? Но договорить нам не дали. При весьма неприятных обстоятельствах пришлось познакомиться с управляющей заведением.
заведение. Не надо передо мной закрывать дверь, хорошо? Вы знаете, что это заведение должны были закрыть? Девушка, да, конечно, знаю, мы закрываемся. Когда вы закрываетесь? Через 3 дня. Я забронировала столик на 2 число, на 2 июня. Мы переезжаем, мы закрываем. Мне сказали, что вы работаете. Хорошо. Без проблем. Благодаря вашей программе и тем, кто нас заказал, мы закрываем. А кто вас заказал? Вам виднее. Интересненький такой заказ. А ничего, что ПАП находится в официально аварийном здании. Над ним закупченная пожарищем крыша. И это не говоря о том, что каких-то 1,5 года назад здесь погибло около 100 людей. Хотя неудивительно, администрации это по барабану. Здесь погибли люди. Во всем Киеве погибли люди. А можно увидеть документы, что вы закрываетесь? Девушка. А чего вы толкаетесь? Служебное помещение. Покажите, пожалуйста, документы, что вы закрываетесь. Девушка, через 3 дня. Пожалуйста, если вам не трудно, пойдите заведите. Вы меня толкаете. А вы мне не даете пройти? Я хочу быть уверена в том, что действительно вы закрываетесь. Вы же понимаете, что через 3 дня я приду сюда, пожалуйста, и пойдите. Проверю. Пожалуйста. Ха! Не знают они Филонову. Ну что, прошло 3 дня. Пойду проверю, в каком состоянии это заведение, закрыли или нет. О, летнюю площадку уже разобрали. Что я вижу? Столов нет, стульев нет. А бар наполовину разобран. Но дверь закрыта. А что значит ремонт? Они закрылись или они закрылись на ремонт? Ні, з'їхали повністю сьогодні. Все забрали, зверху, знизу все позабирали. О, рабочие. Наверное, проверить, все ли забрали. Действительно, здесь практически пусто. Ну, слава богу, съехали. Справедливость все-таки восторжествовала. А справедливість торжествує завжди, і жодної інтриги не могло бути, якщо за справу береться Олена Філонова. Але, Оленка, для тебе особисто, якщо хочеш зайти на кухню, халат, шапочка і медична книжка. Ну, а якщо ви вважаєте, що якусь тему абзац просто зобов'язаний порушити, то пишіть нам на адресу abzac@ukrnet. Друзі, а тепер подивіться на ці трагікомічні кадри. Ось ця дірка на задньому склі. А як ви думаєте, від чого вона? Це величезна вантажівка винна чи здоровенна гіляка? А тепер подивись, поруч лежить велосипед. О, господи. Мабуть, водій автівки на швидкості збив велосипедиста, бо оцей чималенький отвір, ну, точно від голови бідолахи. Мабуть, він потрапив до реанімації. Утім, ці всі жахи від реальності виявилися далеченько. Все стає ясно у наступному діалозі. Слухайте. А вы водитель «Шевроле»? Ничего показывать, ничего рассказывать. Да это смешно, не надо. То есть вы сдавали задом и наехали на велосипедиста, стоял, да? Нет, я стоял. Вот, так и расскажите. Машина стояла на парковке. Вы были внутри? Нет, я был в банке вообще. А, вы остановились у банка и пошли решать вопрос. А потом что? А потом вышел и увидел эту картину. Так, велосипедист не смог объехать стоящий автомобиль? Да. Вопрос к велосипедисту. Как же вам удалось... На секунду отвлекся, повернулся уже головой в машину. То есть, получается, бампер, головой влетаете в машину. Руль сворачивается, в общем, все, колесо сложилось, и я головой в машину. Все. На месте была скорая, вас не забирают? Не, нормально. Я отказался, госпитализация... Нету сотрясения, я же чувствую. А скажите, пожалуйста, что вас отвлекло, почему... Не знаю, уставшись большую часть. Уставший, ехал уже домой отдыхать. Думаю, що все обійшлося то. І що ще скоїлося в Україні та світі, дивимося разом просто зараз. Цьому ранку в Закарпаття мешканці Тячева від учора відчувають себе як на Гаваях. В моді водяні перегони на автівках і серфінг посеред міста. Саме калюжі дозволяють. У Тячеві хвиль немає, а гальмувати можна м'яко, просто обличчям в узбіччя. Неподалік у Береговому теж затопило. Нині місто майже як Венеція, хоч бери та гондольєрів випускай.
8 ранку, Еквадор. Туристи повмикали відеокамери. На острові Ізабелла почав вивергатися Вольф. Вулкан спав 30 років, а зараз димиться, гуркоче та плюється лавою. Поки витріщаки милуються та фотографують, екологи рвуть на собі волосся. Через виверження на острові можуть загинути унікальні рожеві ігуани. 10 ранку, Франція. Актор Жерар Депардьє робить сенсаційну заяву. Він, виявляється, так любить Росію, що готовий за неї померти. Ба більше, французом себе він ніколи не відчував. Попри любов до великої батьківщини, Депардьє живе у Бельгії, має звання почесного чеченця та удмурта. А нещодавно розповів, що любить Путіна і досі часто буває в СРСР. 11-та. Китай. На Гао Бінго 55-річного пасічника зі Сходу Піднебесної висипають цілу лопату бджіл. Потім ще одну і ще одну. На чоловікові вже цілий костюм із жалючих комах. Залишився вільним лише ніс, аби дихати. Чолов'яга вбрався в костюми з бджіл, щоб встановити гіннесівський рекорд. Йому вдалося приманити на себе 1 100 000 комах загальною вагою 109 кілограмів. А таке раніше не вдавалося нікому. 12-та. Сполучені Штати. Рятувальники понуро сунуться вздовж річки Бланко. Під час шторму в воду змило міні-готель з туристами. Хвилі зірвали дім з фундаменту та пожбурили об міст. 12 людей, невідомо де. Усі околиці, як після цунамі, всипані горами сміття, поваленими деревами, потрощеними парканами. Про те, що на Штати насувається серйозна негода, синоптики попереджали. Однак трохи промахнулися з географією. Не пропустіть далі, якими модами готуються вразити Україну цьогорічні випускники. Та які скандальні подробиці про свій випускний розкрили народні депутати. Ну реально ті сорочки треба було викручувати. І моя мама мені з дому тільки приносила, і мене передягали. Наші діти такі розумнички, а нам, дорослим, є чим пишатися. Українські вундеркінди у фіналі найвідомішого американського ярмарку для підлітків-винахідників. Головна премія – 4 мільйони доларів. І що там тільки не вигадують – від атомних реакторів до штанів із барабанними установками. Як українські підлітки перемогли депресію і очистили повітря, за океан полетіла наша мандрівниця Алінка Мисечко. Абзац в Америці. Штати Америки. Це Пенсильванія, це Піттсбург і це Intel ISF. От я і дісталася до найбільшого у світі науково-технічного ярмарку юних науковців Intel ISF. Навколо мене винаходить 1700 тінейджерів з майже 80 країн світу. Антибіотики з часнику, ліки від раку, вайфай-роботи і навіть сігвеї для інвалідів. Ці малі Інштейни вже зараз змінюють світ. Я не втримала своєї цікавості і з одним з українських геніїв перетнулася ще перед відльотом до Америки. Ростислав пишається своїм винаходом. Вот тут ми маємо прес, на котором ми получаємо із сім'ян рижика посівного, яку ми вложимо сюди, получаємо масло. Далі ми очищаємо це масло від різних твердих частиць. Тут ми маємо сам процес получення біодизеля. Пояснюю, його винахід – це біодизель з олії Режію на основі етилового спирту. Режій – боврожайний, нетоксичний і екофрендлі. Етиловий спирт – бо його в Україні багато і він дешевий. А біодизель, бо викидів СО2 від нього на 80% менше. Тобто ми дихатимемо значно чистішим повітрям. Ми зможемо забезпечити армію топливом благодаря біодизелю. І також це один із шагів нашої енергетичної незалежності від нашого сіверного сусіда Росії. До речі, у Штатах зараз масово переходять на біодизель. Я от їм везу вже готову технологію. Віз і привіз. Ервін Молнар з Західної України приїхав на виставку з LED-кулею, на якій пропонує розмістити рекламу. Розташувати на перехресті двох вулиць, і люди з обох вулиць будуть бачити інформацію на цьому пристрої. Я бачу, діє. Наш хлопець просто таки розтопив серця американських дівчат. Я думаю,
мають. Це було реально круто. Такого тут на виставці більш нема. Це ні на що не схоже, а то все стенди. А тут така круть. Принцип дії кулі зрозуміє навіть гуманітарій. Пишеш текст, далі він конвертується у спеціальній програмці і передається на глобус. А просто зараз, завдяки Наді з Одеси, ви побачите, який вигляд мають зірки нашої галактики в 3D. Ага, тривимірно, реально видно. Класно. Як ти це зробила? Врахувала просто координати, витворила отакі програми. І це не просто захоплююче, а реально допоможе визначити кількість темної матерії між зірками. Інша одеситка Валерія зі своїм керівником вивела в лабораторії нові знеболювальні. Вигадали, як синтезувати речовини, які ще не описані в літературі. Так, приходиш в аптеку. Добрий день, дайте мені, будь ласка, 7 бромо, 5 феніл, 1,3 дегідро, 2 аж бензоє, 1,4 це... І завірніть. Вони звучать, звісно, ужасно, але насправді виглядять дуже нічого. Вони діють в маленькій дозі, але при цьому менш токсичні і майже не мають побічних ефектів. Ти можеш нам показати цей препарат? Хіміки не мають права привозити все, що вони насинтезували. Щоб довести дію ліків, за законом треба 10 років. Але Валерія уже зацікавила учених. Та що там, навіть Нобелівського лауреата. Це унікальна дитина в унікальному місці. Хочу зізнатися, я ніколи не любив змагань, бо ніколи не вигравав. Але тим не менше отримав Нобелівську премію. Так що ніколи не засмучуйтеся, а вірте у себе і у ту справу, яку робите. Чого тільки наші підлітки не придумали. Юра Рівний з Києва створив програму для керування мобільним для людей з обмеженими можливостями. А ти можеш показати, як це діє? Щоб зробити дзвінок, потрібно зробити жест справа з утримуванням. І зараз цифри розташовані по краям екрану. Всі цифри озвучуються, і коли ви знаходите відповідну цифру, ви відпускаєте, і вона набирається. Таким чином я можу набрати номер, не дивлячись на екран зовсім. А от Міша Перкулап з Харкова нахімічив нову молекулу, з допомогою якої можна визначати важкі метали у воді, ґрунті і навіть овочах. Беремо ми склянку води, і ми не знаємо, чи там є важкі метали, чи отруйна вона, чи ні. Опромінюємо цей розчин ультрафіолетовим світлом. І якщо чиста сполука світиться синім, а наш розчин світиться зеленим, значить там є ці метали. У вас є Wi-Fi робот, липучка, шпигун. 17-річна Кехан Янг з Китаю придумала одного. А якщо терорист захопить кімнату, а якщо люди опиняться у районі катастроф, такий робот зчитає інформацію, скільки там людей, що роблять викрадачі, і передасть її вам. Просто встановлюєш програмку на мобільному на базі Андроїду і можеш дистанційно керувати. А вмонтована камера запише те, що бачить, і передасть на телефон. Зараз я сама спробую покерувати цим роботом-суперменом. Між нутрощами робота і поверхною стіни виникає негативний тиск. Ніби своєрідний вакуум. Робот, як присоска, приклеюється до стіни і таким чином рухається. Серед тисяч учасників я знайшла і наших сусідів, білорусів. Що ти придумав? Це авіамодель з встановленою на неї системою, яка дозволяє замедлити самоліт перед посадкою. А це значить, літак може сідати на значно коротших злітних смугах, майже як гелікоптер. Що це дасть? Це дозволить самоліту приземлятися в такі місця, які не могли приземлитися раніше. Наприклад, в якусь горну місцевість, або в дуже обмежене пространство, наприклад, на льдину. Це неймовірно, так само, як і антибіотики на основі чеснику. А мені сподобався сігвей для інвалідів. В голові не вкладається, як діти здатні робити такі недитячі винаходи. Один хлопець у 15 років надрукував 3D-часточки на 3D-принтері, які включали оксид заліза і видаляли миш'як з питної води. Для Індії це велика проблема. Діти щодня труяться водою, тож винахід хлопця врятував сотні життів. На премії «Кращим з кращих» Intel виділив 4 мільйони доларів. Хто виграв, вирішували сотні суддів з усього світу.
по 50 тисяч доларів отримали Керан Джерад за спосіб нейтралізувати нафтові плями в морі та Ніколь Тіче за винахід одноразового і простого у використанні приладу на визначення ВІЛ-інфекції. Всередині пристрою мікрочіп з розчином кислоти, причина чутлива до вірусу імунодефіциту навіть на ранніх стадіях, а головне, результат буде відомий лише за годину і коштуватиме аналіз усього лише $5. Школярка вже заснувала власну компанію і, на секундочку, виграла грант на продовження справи у $100 000. О, Боже, у мене в голові усе бам-бам, серце тук-тук. Усі гроші я витрачу на наукову лабораторію. Справжній науковець. $75 000 і перше місце віддали канадцеві. Він вигадав, як вдвічі збільшити циркуляцію чистого повітря в салоні літака і в 55 разів ліпше очищувати його від патогенних часток на висоті. Повітря перетікатиме в салон через спеціальні канали в літаку. До речі, мій спосіб швидкий і коштує як квиток на літак, в той час як аналоги – $5-7 мільйонів. Наші теж відзначилися. Українка Надя Маслова за спроєктовані 3D-зірки отримала спеціальний приз – поїздку в ЦЕРН, Швейцарію, де будували адронний колайдер. Ростик, який цього разу нічого не виграв, вже готується до наступних конкурсів, адже виграти означає гроші і можливість реально змінити світ. Тож, якщо у вас є ідея варта уваги науковців світу – вперед! Ми тут принарядилися, поки ви дивилися так. Матеріал. Дякуємо нашим редакторам. Ми сьогодні згадали власні випускні. А, і тепер ностальгуємо. Як давно це було? Страшенно давно. Я би і хотіла розказати, як пройшов мій випускник, тому що я пам'ятаю абсолютно все. Так давай розповідь. Але доведеться чекати принаймні ще років 30. Чого? Ну, тому що так... Так склалося? Не можу поки розказати. А це не тільки 30... твій секрет, так? Абсолютно. Це не тільки мій секрет, це секрет цілого 11-го Б-класу загальноосвітньої школи номер 14. Ну, але я принаймні пам'ятаю, коли це було. Я пам'ятаю цей день, 16 червня. І в нас спочатку був останній дзвоник, потім були випускні екзамени. Так. Ну, а вже потім був справжній випускний з батьками, з танцями. А на ранок що було? А на ранок я пішла фотографуватися на паспорт. Я її досі пам'ятаю. Покажеш мені фотографію. Ну, а я просто хочу передати привіт 11-му класу. Якому? А, Б, В? А у нас був один 11-й клас. 11-ї школи, до речі. Випуск 99. А до чого ми все це? В суботу в Україні шкільні випускні. Ось такі стрічки зараз коштують по 25 гривень. Ну і, на жаль, це, напевно, єдине, що може дозволити собі всі батьки під час кризи. Так, торік випускні обійшлися десь приблизно у 3-4 тисячі гривень на кожного старшокласника. А от скільки це коштує тепер? Як заощадити на вбранні та ресторані? І де зробити зачіску з манікюром безкоштовно? Дізналася наша економна Аня Олицька. Последний звонок. В какую копейку влетит родителям выпускной вечер? Родители некоторые не идут, потому что это еще 550 гривен плюс. Как отметят праздник дети политиков и обычные школьники? А кто вообще отказался от него из-за кризиса? В связи с тем, что происходит у нас в стране, не все могут себе позволить очень пышно и ярко. Сколько собирают людей на выпускный? Ну, $2000. Ментоловые тренды выпускного 2015. На чем можно сэкономить, а где сделать макияж и прическу бесплатно? Смотрите прямо сейчас. Чтобы попрощаться со школой, родители Оли лихорадочно копили деньги весь год. На ресторан мы сдали 1500, это с человека. На подарки учителям с каждого по 500 гривен, плюс еще на экзамен надо 500 тоже с каждого человека. И на сам альбом у нас тоже пошло в порядке 600 гривен. Сколько обошлось тебе это платье? 5000 гривен. Макияж и прическа обойдется тоже 1500 гривен. Боже, принесите мне нюхательные соли! Оля, выпускница обычной киевской школы в спальном районе. И за этот праздник ей придется отвалить аж 8000 гривен. Два человека из нашего класса не идут на выпускной. Кстати, 1500 за ресторан – это самый дешевый вариант. Сюда даже не включен алкоголь. Кстати,
родители Оли так и не увидят праздника. Родители некоторые не идут, потому что если хочет идти родители, это еще 550 гривен плюс. Я решила выяснить, какая ситуация с выпускниками других школ. Настя из 11 А учится в лицее. Общее, вот если так подсчитать бюджет, около 2000 гривен, 2200 это ресторан, но платье 5, где-то 5, плюс сверху 1000 это макияж, это прическа, и обувь это тоже, наверное, 1000-1002. Сумма снова меня шокирует. 9000 гривен на вечер. Это же может позволить себе явно не каждый родитель выпускника. Некоторые школы по всей Украине отказываются, но мы обсуждали этот вопрос и все-таки пришли к общему мнению, что выпускной это важный праздник. Элементы национальной символики будешь использовать? Я нет, у меня вот есть крестик, это будет все из национальной символики. В школе номер 18 города Ирпеня есть выпускники-переселенцы. Интересно, как они собираются отмечать окончание школы. Для Насти из Горловки выпускной не праздник. Она только притерлась в новом коллективе. Как учится в новой школе? Сколько ты уже здесь, получается, 9 месяцев или больше? Да, с 1 сентября. Ну, хорошо, мне нравится. Немного сложно, потом нет. Сейчас уже выпускной класс. Какая подготовка лично у тебя идет? Я не выбирала себе платье, просто как-то не особо важно. Вот. А и к экзаменам готовлюсь, и все. Такого же мнения о выпускном и соседи по парте Илья и Ваня. Один приехал из Краматорска, второй из Макеевки. Девочки платье не очень активно выбирают. Выбирают ли мальчики активно какой-нибудь костюм? Если честно, я по этому поводу как бы не сильно заморачиваюсь. Придешь вот в клетчатой рубашечке? Да, может быть. Как бы мне и так нормально. Особо не заморачиваешься по поводу внешнего вида. Одену вышиванку, а сверху пиджак. Что ж, в рейтинге самого бюджетного выпускного Ирпенск школа на первом месте. Лариса Владимировна, классный руководитель 11 В, признается, денег на праздник даже не собирали. Определили, что на выпускном придут все в украинском, в украинских вышиванках. Будем выпускать голубей мира. Ребята считают, что это то, что сейчас очень необходимо вот для каждого из нас. Душа, конечно, просит праздника большого, но в связи с тем, что происходит у нас в стране, не все могут себе позволить очень пышно и ярко. Но не все так печально. Ведь мы девочки такие девочки. Так что без платья все равно никуда. Тоже платье уже купила. О, какое платье? Красное, полное. Ну, прекрасно. Открытой спиной, наверное. С корсетом. Но я шила платье себе на заказ. Сколько сейчас стоит платье? Если простое такое шить, чтобы не пышно, то там от 1200-1300. Угу. Это самый минимум. А так около 2. Ну, покупать еще дороже. Ну, 2000 уже не 5, как у столичных школьниц. Делаю вывод, что чем дальше от Киева, тем экономнее. Мне стало любопытно, какие же выпускные платья в тренде в этом году. А можно ли найти платье еще дешевле? Это пастель, которая сейчас очень-очень в моде. Это стиль а-ля завтрак у Тиффани. Крылышки, они очень нежные. Посадка идеальная просто. Неужели вот сейчас настолько в тренде вот такие консервативные, я бы даже сказала. Да вот такие закрытые платья. Ведь сейчас в моде, мы выражаемся так, пуританская сексуальность. Немножечко показать запястье, немножечко показать шейку, немножечко спиночку. Угу. Угодить и маме, и дочке. Итак, что выбрать и как сэкономить? Совет номер 1. Запоминаем. Пастельные тона и мятный цвет – хит продаж этого года. Цены в этом магазинчике более чем приемлемые – от 600 до 1500 гривен. Учитывая все увиденные мною варианты, это практически даром и шить не нужно. Отличие лишь в том, что это украинский бренд. Для чистоты эксперимента я решила выяснить, почем можно взять платье в аренду. Я вижу, у вас тут очень большое количество разнообразных платьев, но доминирует платье а-ля Ани Лорак. А это американские бренды, которые... Чтобы вы понимали, килограмма так сколько? 3? Ну да, броня. Броня, да. Тяжеловато будет как-то это все носить на себе целый вечер, но берут. Но берут. Сколько стоит? Стоимость такого платья, если не ошибаюсь, где-то около 12 тысяч гривен.
Аренда возможна или нет? Аренда возможна, около 50% стоимости такого платья. Угу. Очень популярный цвет. Ну, переживаем, чтобы, конечно, в этом году не было мятных выпускных, и все на выпускных не были одинаковые. Очень популярные платья, какие-то вот эти пастельные тона. Этот цвет, он немножечко добавляет возраста, да? И девчонки не очень молодые, хотят выглядеть накрашенными, взрослыми, статными, фактурными. Да. Когда как принцесса на выпускное платье, это как раз вот этот формат. Грудь здесь не нужна. Это, конечно, формат не дешевых платьев. Тем не менее, ценовая политика аренды колеблется от 600 гривен до 10 тысяч. Как говорится, что бюджет насущный позволяет. Чувствую себя не выпускницей, далеко не выпускницей, а какой-нибудь Майли Сайрус на красной дорожке. Платье – не основное занятие Максима. Организация выпускных – вот где золотая жила. Но жалуются, если в прошлом году от заказов отбоя не было, то сейчас киевляне экономят на всем. Чтобы не растерять клиентов, специально рассчитал бюджетные программы. Например, вместо опытных ведущих предлагают молодые таланты. Есть в кризисе и плюсы. Вот, и артисты сейчас стали позговорчивее. Все какие-то турне были запланированы на летнее время на туда. Ну и, собственно, часть без работы. Ну как, экономить на платье я выяснила. Бюджетная организация тоже возможна. Мой следующий совет. Где найти дешевый маникюр? Это школа маникюра в Киеве. Три раза в неделю здесь проходит мастер-класс, на который может попасть любая девушка и сделать свои ногти красивыми даром. Расскажите, как к вам записаться на бесплатные процедуры? Мы набираем у нас в соцсетях, в наших группах, даем объявления на те услуги, на которые нам требуются модели. Модель оплачивает минимальную стоимость, то есть себестоимость самого материала. Насколько скидка, вот насколько чувствительна? Скажем так, это приблизительно в 3,5-4 раза. То есть, если в салоне услуга может стоить там 600-700 гривен, то у нас это стоит порядка 100-150 гривен. Вот это я понимаю разница. Экономия в 70%! Кстати, тренды выпускного просматриваются и в цветах лака. Выпускной вечер – это как, ну, бал, да? Да-да. То есть, такой образ ближе к невесте. Вот, поэтому все хотят чего-то нежного. Совет номер 3. Абсолютно бесплатный макияж и прическа. Принцип тот же. Записываешься в качестве модели и получаешь полный фул. В сам период выпускного можно сделать прическу. Да, конечно. Есть такие девочки, которые умеют пользоваться возможностью хорошей. И приходить они знают, что есть школы макияжа, которым постоянно нужны модели. Какие тренды уже просматриваются в выпускном 2015 в макияжах и в прическах? Все больше будет набирать популярность натуральный макияж. А что касается причесок? Легкая небрежность, чтобы как будто я вот только встала с постели. Экономия возможна. Главное иметь под рукой интернет и при выборе платья обойти чуть больше двух магазинов. Но тема выпускного не была бы раскрыта, если бы я не узнала, как его будут отмечать дети наших депутатов. Интересно, их кризис коснулся? Моєї доньки в цьому році також випускний. Як готуєтесь? З приводу платів. Ми взяли два таких простеньких, в принципі, на вибір. Скільки коштувало платі? Одне близько тисячі, близько щось 800 чимось, а інше взагалі там 600 гривень. Замовляють ресторан, якщо я не помиляюся, ми по 2000 гривень. Довольно бюджетненько. Это так ситуация в стране влияет? А вот миллионер Игорь Насалик. Интересно, у него такая же статья расходов? Что за школа? Олександрійська гімназія. Так. У нас самих дорогих шкіл. Там місяць навчання 8,5 тисяч гривень. Ого. Скільки збирають людини на випускний? Ну, 2000 доларів. Іду ва-банк. Напрашиваюсь в гості. Пообщаться з таким дорогим випускником. А давайте ми відзнімемо його завтра, як він готується. Щось так, як... Приїдете в кончу заспу? Ну, а куди що нам тут їхати? Ну, все, давайте так і зробимо. Ну, ви обіцяєте завжди, але... Але завтра урок. Що я обіцяв? Що я не зробив, що я обіцяв? Ну, скажіть. Добре, давай. Ігор Насалик пригласив мене в гості на следующий день. Попрошу запомнить это обещание. Пока я бегала кулуарами парламента, решила выяснить, помнят ли депутаты свой выпускной. Владимир Поросюк принес мне даже свои выпускные фото. За вечер выпускного будущий депутат поменял аж 3 рубашки. Ну, реально, ті сорочки треба було викручувати. І моя мама мені з дому тільки приносила і мене передягала. І вже коли сонце приходили зустрічати, тату, мама принесла мені останнє, каже, передянись, бо продує, захворієш. Танці дуже були активні, я звичайно. Я не дуже добрий танцюрист, але, думаю, на випускному після там
50 грам спиртного, тоді вже ти розумієш, що ти просто там, не знаю, чемпіон світу з танців, і все тоді тобі нормально вдається. А вже ближче до ранку, то ти вже все, ти просто ас. Яркі воспоминання про алкоголь з випускного і у Борислава Берези. Вперше з'явився лимонний лікер, він стоїв 10 рублів, як зараз то помню. Ми попробували, жутко гадість. І шампанське. Є чим похвастатися і Борису Філатову. Раз це була, так сказати, путівка в нову життя, звісно, алкоголь запрещали, батьки дежурили, але ми пронесли. Тобто з собою в костюмах, в піджаках. Костюм вибирали. Время було голодне, бідне, тому джинси – це взагалі вважалося ого-го. А костюм мені дав муж моєї старшої сестри. Воспоминання – це хорошо. Но прийшло время їхати в гості к депутату на Салику. Помните, он меня приглашал. А ви приїдете в Кончу Заспу? Ну, а що нам тут їхати? Ну, все, давайте так і зробимо. Ну, ви обіцяєте завжди, але... Але завтра в уроки. Що я обіцяла? Що я не зробив, що я обіцяла? Ну, скажіть. Добре, давайте. Здравствуйте. Новий канал. Ми к народному депутату Ігорю Насалику. Он нас ждет. Позвоніть йому, узнайте. Мені з ним созвонитися, щоб він набрав вас. Хорошо. Надеюсь, он дома и нас ждет, как и обещал. Может, занят? Пятый звонок подряд, СМС, ответа нет. Что же вы, Игорь Степанович, за свои слова-то не отвечаете? И подводите новый канал. Мы-то приехали. Пробачьте, будь ласка, а что с Игорь Степанович не бере? Ну, бере, это же мы думаем, что не бере. Так а что делать? Сейчас поехали, сейчас согласуют. Добре, дякую, мы чекаем. Уже без нашего звонка пытаются как-то согласовать. Получасовое ожидание возле улицы Верховная Рада, и вот ко мне пришел ответ по имени Роман. Я так понимаю, вы приехали по приглашению? Да, Игорь Степанович, да. Дело в том, что ни один телефон его не отвечает. Так. И дома, я так понимаю, его нет, потому что домофон заблокирован, и зайти и узнать о том, что приглашал он вас или нет, мы не можем. То никак есть дома вас... никого нет? Ну, никакого движения, во всяком случае. Все машины стоят, то есть это понятное дело, что или их никого нет, или не все дома. Что ж, встреча сегодня не состоялась. Но этот вопрос я готова лично задать Верховной Раде Игорю Степановичу. Надеюсь, сын Игоря Насалика отметит свой выпускной хорошо, как и все выпускники Украины. Ведь не так и важно, сколько стоит ваше платье и в модном ли ресторане накроют банкет. Главное, чтобы этот вечер вам запомнился, ведь это официальное прощание с детством, которое уже не повторить. Будь ласка, а напишіть нам, як пройшли ваші випускні. Навіть коли абзац не в прямому ефірі, ми завжди готові почитати ваші історії на наших сторінках в інтернеті, на Фейсбуці, в групі ВКонтакті. То пишіть, будь ласка. Друзі, а під Києвом люди кидаються під ескалатор? Чи є жертви і хто їх до цього довів? Про це вже завтра. Ескалатор? Екскаватор. Екскаватор. Я сказала ескалатор? Так. Ні-ні-ні, ескаватор. Мирного мені вечора. Мені вже треба відпочивати. Дякуємо, якщо подивилися.